Куди діти гроші? Таким запитанням чернівчани здебільшого не переймаються. А от у міській раді тепер міскують, як ефективно витратити 190 мільйонів залишків минулорічного бюджету. Як так вийшло, що у Чернівцях не освоїли таку суму і на що її пропонують витратити самі містяни, дізнавався Павло Монахов. А чому так вийшло-то? Що у вас, средств нету? Тобто, денег у вас не хватає? Средств у нас є. У нас ума не хватає. На відміну від героїв мультфільму, у фінансистів ратуші вистачає і першого, і другого. Але факти – річ уперта. Порівняно з тими роками, які були там 2, 3, 4, 5 років назад, залишки, звичайно, були 10% всього, навіть менше. 190 мільйонів гривень, які минулого року вдалося заощадити і не вдалося спрямувати на життєво необхідні для міста потреби, лежать без діла. Чому так сталося? Запитуємо у чернівчан. Я думаю, що, можливо, ці кошти були надані пізно. Немає людини, яка мудро б розпоряджалася фінансами, бюджетом. Тому що потреб є багато, нужд багато, навіть то саме Богдана Хмельницького вже роки ремонтують, але ніхто там не займається. Але у фінансовому управлінні пояснюють, більша частина цих коштів – від перевиконання плану. І в четвертому кварталі минулого року бюджетні мільйони просто не встигли розподілити. На протязі року ми перевиконали показники планові на 156 мільйонів. З цих 156 мільйонів ми 42 мільйони розподілили на протязі року, а на кінець року у нас залишилось 114 мільйонів. Через теплу погоду восени та взимку місту вдалося зекономити 7 мільйонів гривень на енергоресурсах у школах і садочках. Внаслідок проведення тендерів на харчуванні дітей заощадили ще 2 мільйони. Майже не ремонтували минулого року фасади і брами в історичному центрі, а це знову додаткові кошти. В зв'язку з відсутністю пропозицій від мешканців не використано 1,4 мільйона. У ратуші констатують, майже мільйон гривень, який був передбачений на ремонт чернівецьких вулиць, так і не перетворився у дорожнє покриття. Погода завадила. Ми запитали у чернівчан, як би вони розподілили 190 мільйонів гривень залишку. Основне питання, яким я зайнялась, бо це дороги. Наприклад, Садогірський район. Дуже погані дороги, хотілося б, щоб було покращення. І особливо по вулиці Підкови. Богдана Хмельницького. Краще б дала б грошу на рідну Буковину, на команду футбольну. А то не бідняги бідкуються ні туди, ні сюди. Я би потратила ці кошти на ремонт доріг, на встановлення, можливо, дитячих майданчиків. На соціальну сферу в основному. Напевно, більше тролейбусів, тому що навіть от з коляскою десь не весь транспорт можна заїхати зручно. І розвалюються наші тролейбуси, звісно. Заводи, фабрику відкривати, да, все позакривано. Оце найкращий варіант буде. Фінансисти кажуть, 107,5 мільйонів гривень підуть на житлово-комунальне господарство. З них 22 мільйони – на придбання техніки для комунальних підприємств. Що ж до інших галузей, то чиновники спрямують майже 22 мільйони гривень на виплату зарплатні бюджетникам. 6,4 на збільшення фонду заробітної плати освіти, 8,8 мільйони на охорону здоров'я. Ну і там решта по тим другим всім нашим підрозділам, там уже йдуть незначні суми. Не забули і про працівників органів влади. Мовляв, криза в країні та інфляція. Треба щось робити. Пропонуємо збільшити виплати заробітної плати. І не тільки працівникам бюджетних установ наших, а й в тому числі чиновникам. Пояснюють, змушені виконувати постанову Кабміну про збільшення окладів чиновників на 25%. І це потрібно врахувати під час використання залишків минулорічного бюджету. Депутат міської ради Василь Продан каже, гроші з кожним місяцем знецінюються, тож зволікання з перерозподілом з'їдає значні суми, які можна було б вкласти у розвиток міста. Треба обрати той баланс між соціальною спрямованістю і бюджетом розвитку. І я думаю, що в міській раді ми зможемо знайти правильне рішення разом, в тому числі з громадськими організаціями. Визначати долю 190 мільйонів гривень депутати міської ради будуть на сесії, що запланована на 31 березня. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.